Добрий день, продовжуємо проходити Hogwarts. В минулому відео ми з вами закінчили квест «Високий замок» називається. Ми з вами були, зараз відкриємо мапу світу, зачищали отой замок. Але ми там спасли тільки гіпогрифа і замок так повністю його і не зачистили. Бачите, тут вже залишився хіба самий ворог, тут є в нас довідники і там є ще багато чого. Воно мені дуже щось мене мурижить, тому я вирішив, що давайте, поки ще не пройшло багато часу з минулого відео, зачистимо вже повністю той замок і підемо тоді по квестах. У нас, до речі, набралося там купа другорядних квестів, треба їх також буде виконувати. А зараз давайте трошки потратимо часу і зачистимо повністю. Так, тут, тут ворота ми відкрили, туди, можна на гору залізти. Так, але я що побачив, саме легше нам буде взяти отак от мітлу і так от зробити. Так буде набагато простіше, щоб сюди потрапити. Давайте десь приземлимося. От давайте, наприклад, десь тут. О, якраз тут хтось є. Так, ні, давайте тікаємо. Так, їх тут щось тут багато. Так, де нам краще приземлитися? Ого, зараз нас зіб'ють. Давайте. Ай. Стоп, куди ми полетіли? Щось ми залетіли далеко. Так. Опа, давайте десь тут приземлимося. Де ми можемо тут приземлитися? Так, щоб не дуже нас били по голові зразу. Знову та залетіла. Давайте ми сюди от залетимо. Ага, а звідси ми не зможемо її бити, так? Давайте тоді доведеться десь приземлятися біля неї. Так, ми можемо тут десь приземлитися. Ай! Ну, чому не... О! Так. Давайте з ним тепер повоюємо. Отак. Так, з ним розібралися. Так, йдемо. Ага, може ми тут зверху могли зістрибнути, навіть не знаю. Так, де він? Щось тут блімкає. Куди ми тут можемо спуститися? Ага, от можемо сюди. Сюди. І сюди. Так, ті завали ми можемо відбити. От так от зробимо. І давайте будемо воювати. З тими браконьєрами. Тут ще якийсь ворог має бути потужніший. То, що там писалося. Так, дивимося. Вон, бачите, тут купа. Ще скринь буде. Так, бабах його. О, гляньте просто. Ох ти, хтось нас так... Звідки то нас так? Давайте тікаємо. Ох ти. Знов нас. Ось так от ми, що у нас. О, то якраз той шторм. Треба. Ох ти, нас зі всіх сторін їздить. Йой-йой-йой. Потужно у нас. Так, так, зараз нас так б'ють. Їх тут багато.
Так. Треба десь тікати. Так. А ну, зробимо ось так от. І так. Вже легше нам. Так, ще тут хтось залишився. Ага, отам на горі, блін. Так, а як ми дістати можемо? Що ти там забув? Ми ж там були на горі. Ні, чи ти десь там? Як до тебе дістатися? Ніяк поки. Ладно, давайте ми поки будемо розгрібати, що ми тут можемо знайти. Так, стоп, тут, ага, вон 2 мішка. Давайте позабираємо все, що тут погано лежить. А лежить тут багато чого погано. От, купа грошей знайшли. Так. З тих ворогів нам щось повипадало. О, невідомий примет для шиї знайшли. Так, добре. О, тут аж жаби. Так, а де той ворог? Нам не дає. Де він є? Так, де ти? Що ми взаємодіяти не можемо. Не зрозумів, де він є. Ага, вон на горі. Так. Ох ти. Так, як нам його дістати звідти? Угу. Він ховається? Що, на мітлу? Давайте на мітлу. Так. Ей. Так, нам треба тепер опуститися, блін. Куди ми можемо опуститися? Зараз нас таки вб'ють. Поки ми будемо. Так, о, все. Розбився. Добре, о, ми якраз знайшли тут скриню. О, ще один невідомий предмет. Так. Що ми тут маємо? Забираємо. Тут є якісь мішки. Раз, два. Ну. Та не хочу я вниз. Чого? Вниз хочу мене. Ай. А він мене все одно скаче нагору. Так, дивимося, ті жаби. Ай-яй-яй, ми не можемо їх відчинити. Спасти ми ще 3-й рівень не відчиняємо. Треба буде потім навчитися. І прийти відчинити, бо шкода їх. Так, отам от є якісь мішки. Так. Тут забираємо. Ага, тут знову підпалюємо. Є. Тут десь листок має бути. От, забирай. Так. Забираємо. Добре. О, якраз 8 з 8 вже. Так. А ну давайте відкриємо, подивимося. Що ми там 8 з 8. Ага, от, виконано. Є. Тепер нам треба ще 16. Чекайте, а з битви у нас... Ми тільки 2 злодія безславних били, так? Треба нам десь ще 3-го знайти. Так, давайте ще тут шукаємо. Що ми тут? О, тут ще щось валяється. Забираємо, забираємо. Бачите, скільки тут речей. Так. Ще вон там, вон бачу, на горі щось. О, і тут. Так, тут гроші.
Тут явки. Так, туди давайте ми зробимо простіше. Отак от. Заберемо. Є. Ще. Що ми тут? Он. Бачите, ще тут ми. Ух ти, тут зверху ще є. Тут я бачу, тільки можна залетіти. Забираємо, спускаємося нижче. Так. Де тут? Ще. Стоп, так, один. Ага, ось ще тут на горі. Так, а де він? Ага, от. Забирай. Ну, є. Так, і треба ще от той попасти, як його забрати. Так, так, десь там був. Стоп, давайте тут десь присядемо. Зійдемо. От він. Так, як ми можемо туди потрапити? Ай-яй-яй, так, тут знов закрито. Ми ж були, ми ж його відтягали. Треба знов відтягати. Що то таке? Чого воно стало на місце? Так, відтягаємо. Сюди, ближче. Так, і йдемо. Пролазимо в ту дюрку. Так. І що ми... Де воно? Вон, скриня. Так, туди ми так не доліземо ніяк. Нам якраз треба отут штуку ставити от сюди. Напевно, ставимо сюди. Піднімаємо. Ну, що ти вертишся? Залазимо. О, то так можна заскочити. І забираємо. Супер, все. Так, що ми ще тут можемо? Що ми тут ще пропустили в дворі? Все забрали чи ні? Тільки ті жаби залишилися, квакушки, які ми не можемо відчинити. Ну все, напевно, ми тут з вами купа речей дослідили і знайшли. Так, що ми тепер будемо робити далі з вами? Так, далі давайте ми підемо за квестом. От тут у нас є такий квест. Я так зрозумів, що от такі от, що позначаються от ті от два квеста, то є квести з нашого факультету. Якщо б ми грали за інший факультет, то навряд чи би нам вони би випали. Тому що той от квест пов'язаний з Наті Онай, а той пов'язаний з Себастьяном. Хоча хто його знає. Але вони, бачите, вони відрізняються. Давайте підемо у тіні навчання. З Себастьяном ми недавно десь якраз робили. Давайте дивимося на мапу, куди нас. Так, мапа, то Hogwarts треба. От, так, от сюди. Ну, давайте, як завжди, в хол попадемо, в центральний, звітом всі частини нам попасти буде легше. Так, давай, загружайся. Є. І дивимось, куди нас поведе. Веде нас от сюди. Біжимо швиденько. Сюди, сюди. Сюди. Ні, так, десь я не туди побіг. Так, десь сюди. Ага, отакі двері. Сюди я не пам'ятаю, чи ми бігали. Так, відчинилися. Так. Тут були, здається. О,
Так, ні, то не. Так, той змій. От там от якась скриня та велика. Як туди попасти, я ще поки не зрозумів. Так, ладно, чекаємо. От, з'явився Себастьян. Давайте з ним поговоримо. I received your owl. What happened with Ominous? I told him none of us will be able to avoid dark magic forever. So the more we know about Salazar Slytherin and the dark arts, the better prepared we'll be. Unfortunately, зв'язано з only a темними gaunt knows the мистецтвами, location of the напевно, scriptorium's продовження. entrance, and Ominous won't tell me. Perhaps I should have a chat with Ominous. You? I suppose it's worth a try. But don't get your hopes up. Ominous is Нам треба з annoying and Умінісом stubborn. поговорити. Nothing new. Тим I know сліпим. where he is. I'll lead you to him and then leave you to it. Come on. Ну, давайте. He's this Так, way. от, завдання розпочати. У тіні навчання, так? То заборонені заклинання. Keep an eye out. Never know who's watching. Although that hasn't stopped us before. Strictly speaking, it has. We were caught. Damned poltergeist. Such a nuisance. There he is. Good От luck. він. Треба поговорити з What are you Умінісом. doing Так, here? ну давайте Hello, порозмовляємо. Ominous. Do you have a moment? What is it? What have you and Sebastian been up to now? I owe you an apology, Ominous. I wasn't honest with you before about the Undercroft. Sebastian did show it to me. He wanted me to have a safe place to practice some spells, to try and catch up to the other fifth years. He didn't think you'd mind. I suppose that makes sense. It's just Sebastian's been pestering me lately about something and I'm frustrated with him. Don't tell me he's still going on about, what was it, a scriptorium? He told you about that. He did. We were talking about Hogwarts founders and he mentioned it. Wouldn't say much more, though. Yes, well, he seems to think it contains the answer to saving Anne. I think it's likely full of dark magic that is better left untouched. Wait, you've never been inside? Of course not. I only know about it because of my favorite aunt, Noctua. She thought like I do. Didn't agree with the family on the use of dark magic. In fact, she'd hoped to convince my family that there was more to Salazar Slytherin than worshipping pureblood status. She'd heard of this scriptorium and thought its contents might shed some light on him. She even found the secret entrance in this very Так, який corridor. скрипторій She нам wrote треба буде regularly to my знайти. father about her efforts to gain access, and then she simply vanished. No one else ever tried to enter. Так, тобі не цікаво, що всередині? I'm sorry about your aunt. Don't you want to find out what happened to her? Aunt Noctua went down this path with good intentions and lost her life. Її тітка I то don't want the шукала same to скрипторій happen і You don't know загинула. that history will repeat itself. Besides, you said your aunt thought like you. This could honor her memory, get you answers about Slytherin and Sebastian answers for Anne. Your aunt pursued this alone. We could do it together. I see what you've done here, and I confess, you've convinced me. I didn't think it possible. Very well. I shall tell you what I know. Fetch Sebastian, I'll wait. Так, ну будемо троє I шукати, я hope так розумію. we don't regret this. Sebastian, over here. Де він, той Себастьян дівся? These Он біжить. braziers grant access to the От, scriptorium. ті жаровні. Now you'll share? You wouldn't tell me when I practically begged. It wasn't you who told me what I needed to hear. Так, щось Opening зв'язано. the entrance has something to do with тими- threes. Well, 3 heads are better than 1. Так, а вон такі Its самі two горять. heads are better than one. And by that logic, 3 is Та я better так than розумію, 2. що їх просто Simple треба mathematics, підпалити. Ominous. Ну, давайте підпалимо їх. Confringo! Ну, ну так і є. Так, десь щось відчинилося. Ага, от воно. Так, йдемо всередину. Dark, ominous corridors. My favorite. No comment. Come on, that was a good one. Looks like a locked door. Так, зачинилося. Якийсь листок ми зберемо. Ноктуа Гонт. Так, A читаємо. journal entry, signed by Noctua Gaunt. Перший з 5. Тут їх 5 має бути. Ominous. Your family was here. I know. Так, She was тут my треба... aunt. You knew? And didn't tell me?
Таке враження щось The journal mentions ремонтувати. many challenges ahead. О, The rubble formed a relief of a person facing a snake. That must be the voice I hear. о, він ще й голос якийсь чує. The Порозмовляє з voice ним. is ancient. You hear a voice. It started when you repaired that relief. I hear a whisper saying, "Speak to me." I'm a parcel mouth. О, зі I зміями can може hear and розмовляти. speak to snakes. Nearly all known parcel mouths are descended from Salazar Slytherin. I'd like to be able to talk to snakes. You might not want the ability to speak past the tongue. It's often associated with dark wizards. I haven't spoken it in ages, but I'd wager if I speak it now, the door will open. I'm hoping you're having second thoughts. Believe me, I am having thoughts, but I'm still convinced we should go ahead. It's ironic. When I left home, I vowed to leave the dark arts behind, and yet here I am. Stand back. Так, ну, I can't believe I'm doing this. відчинить двері. Зараз він по зміїному щось нам скаже. It worked! Так, і Ominous. от двері You possess відчиняються. a rare ability indeed. Between the two of you, I'm starting to feel left out. Between the two of us, Never mind. Так, дослідіть змійними There's дверима. no clear way forward. Так, Like і a що ми maze. тут маємо? Salazar Slytherin Так, most тут likely треба wanted щось this to be підпалити. difficult to solve. Confringo! The door we Давайте. came from, it closed. And there's more than one gate ahead. Then look closely at each Так, gate двері for clues. зачинилися. І що ми Ревеліо. тут маємо? Тут якісь двері. Так. Тут. Так, тут також можемо. Confringo! Тут вон листок другий. This Забираємо. journal entry, it mentions getting stop. lost and being unwelcome. Poor Aunt Noctua. От, щось ми маємо тут замок використати. Так. Тут от бачимо такі от знаки. Так. Внизу змія, а то якесь сонечко. Так, ну давайте The пробуємо. dial requires focus. Так, Aunt Noctua said the same. It may Stop, take stop, practice треба. to solve it. так, а тут змію, так? Ні. Ай. О! Ставимо той знак і двері тоді відчиняються. Супер. Одні Matching the двері ми symbols did відчинили. open it. Was about to do Де that ми myself. попали? Revelio first. Nice work. Так, щось темно. Так. Тут запалюємо. Confringo! Ага. Тут так, якісь... Так, стоп. Там були якісь двері. Так, так. Ага, отут двері. Так, а що у нас тут за знак? Ага, один якийсь замальований. Чекайте, тут нічого не видно. Так, не то натиснув. Lumos. О. Якийсь, ага, от той верхній не видно замальований, а от нижній, але якщо поставити нижній, то ті можна всі підібрати спокійно. А ну зараз попробуємо. Another gate. Беремо нижній, ставимо. Slytherin like to play games. Де він є? От той. Look А in ті перебираємо. О, і все. Також просто. Так. That sounded І promising. двері ми Another відчинили. dial Так, solved. Impressive. де Nice вони work. є? Revelio. Ну, от, ще знайшли ще один листок. Not sure Четвертий. Тут ще references painful and скарбиню arduous знайшли. challenges, О, but also невідомий rewards. предмет. It's the part I'm Так, і aware of. тут. All I heard was Знов. rewards. Keep going. Так, а що так? Стоп. Тут ми знайшли. Ага, нам треба, напевно, тепер вертатися до того, щоб відчинити ті двері. Так, тут у нас... Блін, та що ж не той знак? Так, Lumos. 3. Ага, тут якась рибка зверху, а там не видно, так? Значить, йдемо. Зверху ставимо рибку.
сюди нам треба. Так. Забираємо ще один листок. Останній, так, Ominous. напевно. Your aunt wanted to Так. change your family's Зверху traditions. рибка. Another welcoming sort, was it? Ставимо от рибку, а знизу підбираємо. Є. Excellent work. Так, We're another step вертаємось closer to назад. Scriptorium. Все, ми все далі і далі проходимо. Так, розгадуємо ту загадку. Так, сюди нам, сюди, зараз тут I можна spotted something запутатись. ahead. Rebellion. This whole Куда ми place is потрапили? troubling, but for my aunt's sake, we cannot stop now. The gate! Ага, двері за нами зачинилися. Again. Ми замкнені. Then Salazar Slytherin is not yet finished with us. Так, якийсь листок. А, от п'ятий, з п'ятої ми забираємо. І скелет. Видно тої тітки. A skeleton. And Noctua's last journal entry. She mentions being trapped here, blocked by an unforgivable Так, curse. вона була тут в пастці, заблокована. От вона де загинула. This is where we'll die. I shouldn't have listened to either of you. Так, той вже панікує, Ominous. що ми тут I'm помремо, truly sorry about your aunt. але Себастьян But I know знає, what що to do. робити. It's going to be difficult. Ну, давайте поговоримо. Отут, до речі, щось написано. Так, що він тут? You said you know what to do. Tortured faces on the door and crucios etched Ah, into the crucio. stone. My guess is if we cast the Cruciatus curse, То the якраз door will open. прокляття то. That's why Noctua died. She had no one to cast the curse on. Ага, Ominous has the most то треба experience на with когось this. He should прокляття cast it. наслати, щоб You відкриті seem to be ті in двері. Ominous's favor. Will you ask him about this? Краще б тобі його, чи мені запитати. Ну, давайте я запитаю He його. does seem a bit cross with you. I'll speak with him. Він же Good. використовував то закляття. your magic, Хай би ще so на to когось speak. наклав. Ну, Wish we had давайте some liquid поговоримо luck. з ним. All of this could have been Так, avoided. стоп. Так, з Себастьяном я вже говорив. От, з Мініс. Так, говоримо з ним. Ominous. I hadn't imagined we'd end up trapped like this. Salazar Slytherin did. He's to blame for many unimaginable things. I overheard you and Sebastian, and I won't do it. The Cruciatus curse is pure О, torture. він не I would хоче то know. накладати. Sebastian told me a little of what happened when you were young. Sounds as if you had no choice. Should have known he would have told you. And one always has a choice. I'm as guilty as the worst of my family. Unforgivable curses won't work unless you really mean them. I had to want to cause pain, and for that I shall never forgive myself. That spells the reason I have no family left. You and Sebastian will need to sort out another solution. Так, не хоче If you він cast накладати ні на кого Crucio, то you will regret Круціо. it forever. Зле. Говоримо знову з Себастьяном. What do we do now? Ominous is not going to cast the Cruciatus curse again. Ridiculous. As if dying in here is a better option than casting a damned spell. It's up to us. I can teach О, you він може мене Crucio, навчити or I can Круціо. cast it on you. Wait, Або він you може didn't на say нього you knew how to cast він Crucio. накласти на Because нас. I'm not sure I do. Ominous knows that, yet he's left us no choice. I don't yearn to follow in Noctua Gaunt's footsteps. I think I can cast it if I have to. Так, ну і що ми вибираємо? Я не хочу вивчати прокляття, але можу впоратись з болем, щоб на мене наклали. Я хочу вивчити прокляття, але ти повинен накласти. Ну, так, і навчи мене закляттю, і я накладу його на тебе. Так, що вибираємо? Я хочу вивчити прокляття Cruciatus, але ти повинен накласти його на мене. Ну, давайте вивчимо, хай буде. I want to learn the curse, but I won't cast it on you. You need to cast it on me. I shan't forget this. Давайте вивчимо. Так, що у нас тут? Так. Пробіл. Мишка. Пробіл. F. Опа. От ми і вивчили. А тепер Ready? хай він на нас I'm ready. накладе його. Ох, як нас ковбасить. Сильне, певно, закляття.
Двері, ну відчиняться чи ні? О, спали двері, супер, просто розтанули. Так, але в нас життя майже не залишилось, нам треба вилікуватися. Excruciating, but I'll survive. Let's keep moving. We made it. Так, We о, found Salazar Slytherin's scriptorium. що ми тут бачимо? О, листок. О, скрипто Слазара, скрипторій. Забираємо. Так, тут у нас скриня. Забираємо, що там. Тут ми забираємо. О, книгу заклинань There's a знайшли. book just here. You found something. You two go ahead. Let me know what's in it. I'll wander around a bit. О, і тут ще одна скриня є. Забираємо. Revelio. І ще якийсь листок бачу. О. Так, можемо прочитати, хто хоче. Так, не будемо тратити на той час. Давайте віддамо книгу Себастіну. What do you think? Looks like a spell book of some kind. Так, This is incredible. A Hogwarts founder's possession. книга заклинань. What an honor. Still can't believe Ominous never told me about his aunt and what she found. What will you do with Slytherin's spellbook? What I do with every book. Read it. Having professors as parents ingrained that habit early on. But I can do that later. For now, I say we explore this room. It's breathtaking. Все. Залишити крипторіум. Так, кудою I тут don't want to залишити? leave, but I owe you. Both of you. Without both of you, we'd never have made it this far. We were lucky. We could have died. We must swear never to do this again. Так. Ага, от вихід, так? Ну, давайте вийдемо тепер. Все. Ми то завдання виконали чи ні? Знайшли книгу заклинань. Так, цікаво, що ми перекрутилися, інші залишилися. Ми вийшли, а вони вже тут. Просто About your супер. aunt. Please, Sebastian. I meant what I said before. We swear right now never to engage in anything to do with dark magic Далі again. сваряться, нічого не хоче Understood. він мати з темною магією. Truly sorry about your aunt, Ominous. I suppose after all this I am grateful to know what happened to her. Thank you. Все, виконали ми. У тіні навчання. Супер. Так. Що ми ще? Давайте ще щось будемо виконувати. Так, дивимося, що у нас там з 19:32. Я знаю, ми там якісь речі. Може піти продати перед тим, як іти інше виконувати. Вон, в нас давайте купа є, давайте в нашу кімнату перенесемося. Зробимо. Так, мапа. Щоб не бігати. Кімнату на вимогу. Зараз ми там свої речі подивимося, що краще. Вдягнемо, підемо, продамо і підемо виконувати інше завдання. Так, де у нас той стіл? Раз. О, якраз 3 кращих, ніж в нас є. Просто супер. Нам пощастило. Тепер пробуємо вдягнути. Дивимось, рукавиці. Оті краще, плюс 4. Супер. Тут в нас нічого кращого. Тут. Так, от. 88 плюс 8. Ще краще. Вон капелюха маємо цікавого. Так, тут он також ще краще, плюс ще 10. Супер. Так, тут нічого. І тут нічого. Тепер давайте підемо, попродаємо лишнє. Хоксміт. О, тут ще вон 2 другорядних треба взяти. О, ну давайте підемо спочатку, давайте продамо і заберемо тих 2 другорядних
Подивимося. І в нас буде їх взагалі купа. На декілька відео буде. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Так. Продаємо. Thank you again for delivering those potions to Madame Lowing. Saved me Все a lot of лишнє. time and trouble. Так, то ось це ми можемо продати. О, ми вже грошей маємо, тільки не ясно, на що їх ще I сильно hope to see you тратити. again. Farewell for now. Може ще щось треба буде. Так, де у нас? Так, де у нас то другорядне? Щось тут освітилося. Угу, сюди. Ну давайте підемо, хто там щось ще від нас хоче. О, той знизу. You fret, Biscuit. О, гоблін. I shall sort something out. Гарнув. Hello? Is something the matter? Most decidedly, yes. My precious mooncalf, Biscuit, Місячний was телець abducted by бісквіт poachers up north. викрадена браконьєрами на Vicious півночі. brutes. Ага. I tried to fight back, but I was no match for them. I'm sorry about your moon calf, Mr. Garnuff. Just Garnuff. I'm only one goblin. Not a particularly brave one at that. I have no chance against a pack of bloodthirsty poachers. Oh, my poor Biscuit. I can only hope she's able to escape. Так, навіщо браконьєрам ваш місячний телець? Why do you suppose the poachers took Biscuit? I have no idea. Mooncalf dung's highly valuable for fertilizing magical plants. But I cannot imagine poachers care much about gardening. Who knows what they'll do to her? She could be flogged, skinned, gutted and stuffed. I assume. Oh, Biscuit. Так, чому ваша домашня тваринка місячний A moon телець? calf is an unusual pet. Why did you choose Biscuit? She followed me one evening, wouldn't leave my side. Never thought I was one for a pet of any kind. But now I can't imagine life without her. Mooncalves are often thought of as silly, simple-minded creatures. But I've seen great depth of character in Biscuit. I wouldn't trade her for a hippogriff or a hippopotamus, or even a goose that lays golden eggs. Ясно, треба I'll keep an eye out for з your moon calf. браконьєрами How десь kind. повоювати і If десь only all of знайти Wizardkine was as gracious to йому goblins. того If you тельця. do see her and can bring her safely home to me, I promise to reward you for your efforts. Так, так. Do keep an eye out for her. And be Дивимося, careful out де there. то Poachers are an unscrupulous lot. нам треба то шукати. Ох ти, так, мапа світу. Ага. Ту-ту-ту, то нам ще пертися і пертися. Так, відкладемо то, напевно, на пізніше. Так, ідемо, давайте ще. Отут хтось від нас щось хоче. Так, I ідемо. should try and rescue Garniff's moon. Ну, знаємо, що там хтось хоче. Saved me a lot of time and trouble. І підемо далі щось робити. Так. Де ми? Ага, вон хтось чекає. Hogsmeade, here I come. Так, о, якась Pardon me? Might I мальована. ask a favor of you? Сахаріса Тагвуд. Ого. Що, і вони вже Hello. малюються? Is there something I can help you with? How do you do? I'm Satirissa Tugwood, and I have an exciting business proposition for О, you. ділова Now, пропозиція. it may surprise you to learn that someone of my obvious esteemed lineage would be in business. But I only want to help the less fortunate. Так, це дуже гарно з твого боку допомагати. That's incredibly nice of you. Oh, there's more. You see, I've been experimenting with a new beauty cream. Новим A кремом. cream that will rid our glorious school of the Експериментувала. hideous, greasy pustules plaguing our poor pubescent classmates. Крем But від I've прищів. run out of the key ingredient, booba tuba pus.
Ага, Booba але tubers в do неї grow in the закінчились forbidden forest, інгредієнти, however. якісь If буботруби. only I could pay someone to collect a few for me. Так, що таке буботруби? What precisely are booba tubers? Disgusting things, really, covered in protrusions. One needs to squeeze them to collect the pus. They smell simply awful and seem to move on their own. Ugh, I wouldn't go near the things if it weren't for my devotion to my classmates. Так, звідки ти знаєш, що гній буботрубів спрацює? How on earth did you discover that booba tuber pus clears one's skin? One cannot rely on spells for all appearance enhancements. The errant cast, for example, could relocate one's eyebrows entirely rather than merely thinning them. My darling and now perpetually surprised-looking neighbour discovered that on her own. Poor thing. I am convinced that beauty potions are the future. I'm forever looking for ways to make this world a more beautiful place. I suspected that if pure booba-tuber pus could cause boils, an altered form would likely reverse such abominations. And I was correct. Так, давайте спробуємо I знайти can try and find some for you if I have the буботруби. time. Marvellous. I'd go myself, but I don't want to. I only need a few booba-tubers, but they grow wild, so you'll have to look around. Так, і де ми маємо то Our шукати? spotty Завдання classmates are розпочати counting on видалення you, плям. so you mustn't tarry. Знову відкриваємо мапу. Так, мапа світу. Так. Ох ти, йо-майо. Нам також тут треба далеко йти. Так, ну давайте подивимося, що у нас там завдань, скільки набралося. Так, є основне завдання і є скільки другорядних. Ой-ой-ой. Давайте ми, якщо вже одне робили, таке от з Себастіном, тут з нас тепер просить Наті. Давайте вже от то краще зробимо. 2, щоб однакових було. А вже потім на слідуючий будемо дивитися, які чи другорядні, чи основний робити. Давайте подивимось, куди воно нас заведе. Так. Воно нас сюди. Так, мапа. Ого, так. Стоп, але ж ми сюди... Нижній Гоксміт. Ми ж сюди можемо перенестися. А чому? А де наш вогник? Щось я не розумію. Тут ж мав бути вон вогник. Давайте підемо сюди. Ми вже там були і там вогник вже має бути. То буде швидше, не треба буде багато часу тратити на те, щоб шукати. Wonder who lives here. Так, де вона є? Так, ага, треба почекати. Ну, давайте зачекаємо. От, з'явилася Наті. Що вона нам хоче сказати? Is this Mr. Bickle's home? I believe so. He supposedly has evidence against Hallow. We need Ага, to щось speak на with him. Горлову має в нього бути. Так, завдання розпочати. Загублене дитя. Поговоріть з місіс Бікл. Where could Archie have gone? Are you all right? We're looking for Mr. Bickle. Ми шукаємо My пана husband Бікла. О, він мертвий. Is dead. Він його He вбив. killed him. Oh, I'm terribly sorry, Mrs. Bickle. Who killed your husband? Theophilus Harlow. I'm sure of it. Горлову його He's been вбив. threatening my husband for weeks and... Oh, О, where і is ще my попав її son? син Арчі. Where is Archie? Так, я певний, що з вашим сином все гаразд. He must be around here somewhere. When did you Коли ви last see бачили him? його Archie останнє? was home with his father while I was out. His satchel's missing. Hopefully he's just gone wandering, as he's prone to do. I hope he wasn't here when Harlow... when my husband... Do you know which way Archie might have gone? He has a little hideout in the forest south of here. Схованка He у never Арчі wanders була. far. Треба його звітом, But певно, if he шукати. witnessed Harlow doing something to his father, I'm afraid to leave, in case he comes back home. Так, що ви можете розказати мені про Горлову? Is there anything more you can tell me about Harlow?
He's Victor Rookwood's second in command. A miserable, awful creature. Vicious and murderous. Так, навіщо Гарлоу вбивати вашого чоловіка? What reason would Harlow have to kill your husband? My husband had been looking into Harlow's dealings and discovered some of what he's been up to. I begged him to leave it alone, but he was convinced that... Так, ми знайдемо вашого We'll find сина. your son, Давайте Mrs. шукати. Thank you. What am I going to do? Так, Please do not worry, Mrs. Bicker. знайдіть We will схованку bring Archie Арчі. home. Revelio. Біжимо шукати. When I took the letter we found to Officer Singer, she told me about Mr. Bickle. He had been doing the same thing we are, providing Officer Singer with evidence to take down Harlow. I had hoped to speak with him about what he had found, but we were too late. Так, ну йдемо шукаємо. Так, давайте, What did поки Officer сильно Singer не say about the letter you відволікатися. brought Ми her? тут вже, здається, з вами десь Thank бігали. you, but she clearly Не felt будемо that it тут was not enough. It is бігати a на shame все that hypocrites відволікатися. cannot speak. Your friend Highwing could provide all the evidence О, against там якісь Harlow that вороги we є. need. Йдемо We will далі. need something more. От, схованка, так? This must be little Archie's hideout that Тут є Mrs. Bickle скриня. mentioned. Archie? Archie Bickle! He would not have done this to his own hideout. Someone came here looking for him. Revelio. Or maybe our only hope of finding out which way he went. Ну і що? Ну, ревелю я роблю. А, о, Archie's сліди footprints. з'явилися. He went this way. Так, треба по слідах бігти тоді. Я так розумію. I thought we would have found Archie by now. I suspect he'll keep running if he's being followed. If it is Harlow that's pursuing him, I only hope you're right. Men like Harlow would not think twice Так, about де ті killing a сліди? child. Ага. We must find Archie quickly. Revelio. О, Wolves! так, Prepare for a fight. хто тут? Вовки? Де вони взялися? Так, все. Чи ще є? Ще скільки їх тут? I hope Archie didn't cross paths with that wolf pack. Все, так, з вовками ми. We should look around. Revelio. Так, йдемо далі по слідах, так? О, там щось є на дереві. Archie's satchel. О, рюкзак Арчі. Why would he leave it behind? He was likely running from Harlow, distracted. This may be a good time for Revelio again. Так, знову ревелію. Archie went this О, way. далі сліди. Ну, йдемо далі. I have a bad feeling about this. Harlow must have a reason for pursuing Archie. I wonder what Archie saw. I hope he didn't see Harlow kill his father. He would never overcome it. At least not in any way I can imagine. Revelio. Так, і десь ми тут добігли до чогось. О, A fork in the road. We will need Revelio again. так, ага. Тут ми вже були, так? Не поняв, чому він не запалюється? А, ми його вже запалювали? Де то ми є з вами? Так. Ага, ми тут були. Так, ми тут вже запалювали. Бачу, вогники флу. Так. Ну йдемо далі тоді. Multiple sets of footprints.
О, тут більше слідів стало. Harlow caught up to him here. This Наздогнали is not його. good. They went this way. О, тут у нас є тестрали. До речі, їх можна буде... Можна і навіть позбирати якісь, зловити. Та блін, що я зробив? You can Не see то. thestrals too. Не то I натиснув. witnessed death Знов when I 4 was замість Saw F4. my first thestral shortly thereafter. I found comfort in it. Знов I still незручно do. зробив. I think Так, those а of ну us чи who have можна witnessed його... death deserve some comfort. Раз, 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 раз. О, можна зібрати. Клас. Хай буде нам. І, до речі, ще один тут є. Давайте ще одного, на всякий випадок. I'm sorry you experienced something like that at so young an age. I was with my father when he died. My mother was away, and I felt quite helpless. Забираємо. It was a long time ago in О, silence, тут іще один навіть but є. in other ways, it seems like it was only yesterday. Що, I still see забираємо him so ще clearly. тоді. You must miss him. My father was a wonderful man. Let us keep moving. We must find Archie. Скільки в нас вже там тих тварин залишило? Ладно, потім подивимося. Так, Revelio. йдемо далі. Так, а тут якісь... Нічого тут нема більше. Revelio. Озерце нема. Йдемо. Так, десь ворог бачу спереді. О, то ми десь вже прибігли. Охо-хо, тут нам і доведеться, певно, воювати. Так, готуємося. Бабах робимо. Робимо ще бабах. Ох ти. Йо-моє. Так, зараз нас б'ють. Бачу їх тут. О, їх тут багато просто. Ох ти, йо-моє. Так. Так. Добре, що нам Наті трошки допомагає. Так, знову нас. Все чи ні? Де ще? А вон ще. Ох ти. Так, блін, знову. Та йо-моє. Не встигаємо. Отак його, блін. Все. They Розібралися. got what they deserved. Revelio. Так, забираємо, що тут повипадало. Куди воно нас приведе? Так, а тут у нас щось є. А, тут просто яйця. Так. Що ми тут ще можемо? Так, стільки побували і ще нічого з них не повипадало. Revelio. Навіть дивно. О, там ззаді що тут. Так, також яйця, так. Нічого цікавого. Так. Куди нам далі? They have Archie. Далі нам, напевно, всередину. Увійдіть до зачарованого намету. Він ще й зачарований. Ой-ой-ой, який він великий. Revelio. Ну, ясно, що зачарований. That complicates things a little. Так, куди нам йти? О. Давайте з ними здалеку розбиратися. Protego.
Опа. Так. Ой, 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 ой. Так, нас зачепили. Так, а де? А з ким вона тут? О, тут хтось ззаді. Так, ми його. А то він обнаглів, навіть з нього щось випало. А, зілля, у нас зілля ще вистачає. Так, куди нам йти? Тут сходи є ніби. Так. Що у нас? От туди нам треба, так? Але тут ми ще можемо дещо знайти. Так, тут у нас якась сумка з грошима. Що тут ще є? Ух ти! Туалет, блін, такий. В наметі. З унітазом. Круто, блін. Влаштувалися. Так, тут у нас одежа. Так, тут у нас спуск вниз, так? Але бачу, ворогів там купа. Певно, нам треба туди. Он їх скільки, йо-моє. Що, ну давайте пробувати. Бах. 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 А давайте, може, вон тою п'яти бабахнемо. О, супер. Ми третього вбили, такого ворога. Так. Так, стоп. Ох, ти скільки їх тут. Так, хтось нас там. О. Так. Ой. Так, де ще є. Все. Ох, як ми їх потужно побили. Давайте тепер позабираємо, що нам з них випало. О, тут купа всього. О, десь Арчі ми чуємо. Так, але спочатку давайте позабираємо все. Так, тут у нас гроші. О, тут можемо піднятися. Тут є ще скриня з грошима, ще мішечок, ще гроші. О, ми тут трошки з вами назбирали грошей. Так, все. Зверху я нічого не бачу, тільки там внизу. Ну, давайте спускатися вниз. Так, де тут спуск вниз був? А, ні, ось ще є гроші. Так, де тут спуск? Та чуємо, зараз ідемо. А от є спуск вниз. Ага, от він є. Так, давайте спочатку позабираємо все. І зараз його відкриємо. Так, скриня. Все. Ні, от там ще щось ми пропустили. А де там? А де то воно є там? Стоп, а де там скриня? Щось я не зрозумів. Не понял. Так, де вона є? Так. Де ми її бачили? О, внизу. А як туди потрапити? Так, де то внизу?
Ага. О, тут ще можна. Все. Ага, ми просто сюди не спускалися. Так. Revelio. Угу. Ми сюди не спускалися. Ну йдемо тоді, допомагаємо. Арчі, витягаємо його. Так, де тут ще може, де тут ще спуск є? Тут, здається, було 2 десь спуски. Так. Відкриваємо замок. Все. Можемо тепер з ним порозмовляти. A man called Harlow. He killed my father. Я So sorry, вбив його Archie. батька. We won't let him get away with it. But first we need to get you home to your mother. Thank you. Треба відвести його додому. We wouldn't have it any other До way, мами. Archie. Now let's get you home. We know a safe way back. Так, що нам ще треба? Порозмовляти з міс Бікл, так? Для завершення. You're here! Oh, you're safe. Mother? Oh, Mother. Father's friends are in danger. I heard the people who took me talking about them. Which friends, darling? Mr. and Mrs. Rabe. Mr. Filbert. And I think they also said Otto's name. О, ім'я якесь. Ага. I shall speak with them. Вони ще викрали його You run inside. Yes, Mother. батька, друзів чи кого зараз, ану. Your husband's friends may be in Так, danger. друзям вашого Just as чоловіка he може was. загрожувати. How can we Ага. help? You've done enough. My husband was a powerful wizard and couldn't defeat Harlow. The last thing we need is that monster coming after you. Так, зрозумів. We Не don't хоче want to вона, worry щоб you. ми I'm sorry в again about your небезпеку husband. потрапили Mrs. Bickle. ще. Thank you. And thank you for bringing Archie home. I can never repay the two of you for your kindness. Not to worry, Mrs. Bickle. Все? My father used to say that rain does not fall on one roof alone. We are here to help each other. I Все. must learn І more то ми about Mr. виконали. Bickle's friends and why Harlow is after them. You'll be hearing from me as soon as I know something. Thank you for your help today. Так, дивимося. Що у нас тут поновилося? Битви. Ага, ми вже 3 тих ворога вбили, так? Маємо ще зовнішній вигляд. Тепер нам 6 треба безславних вбити. Так, тут ми більше нічого не відчинили, так? Тут одежу. Так, нічого. Кращого, нічого. Нічого. Треба буде піти також все продати, але то я вже зроблю окремо, щоб... Так, речі. Ага, от ми зловили, маємо. Угу, у нас трошки є. А їх ми не можемо ніде, поки шкода нікуди їх розмістити. У нас поки наш зоопарк маленький. Так, тут ми що відкрили? Вороги. Ага. От тих, що ми вбили. Так, тут ми відкрили зовнішній вигляд. Той зовнішній вигляд. Хто любить сильно одягатися і передягатися із сторінки. Десь. От, ми відчинили. Так. О. Все. Так, дивимося по завданнях. У нас одне основне і ще купа другорядних. Ну,
на цьому, напевно, будемо завершувати. На слідуюче відео ми подивимося, за яке, що ми будемо братися. А на сьогодні всім дякую, гарного дня і до зустрічі!